Сьогодні провели в останню путь військовослужбовця Сумщини Володимира Скачедуба. 45-річний воїн помер 19 червня у Миколаївській лікарні внаслідок інсульту. Попрощатися з бійцем прийшло багато людей. Серед них сусідка покійного пані Лідія, котра знає його ще з дитинства. Каже, втрата надважка, до смерті на цій війні неможливо звикнути. Добрий, люблячий син. Хороша дитина, жалко тільки, що така смерть. А чого я так? Це у мене зараз на Донбасі син в Збройних силах. Тому мені жалко цих дітей, того паразита, що сидить у бункері. Хай йому змог розбереться. Оце і все, що хочу казати. Земля йому пухом. Зараз в країні складні часи і дуже багато втрат. І сьогодні ми прощаємось з солдатом Скачедубом Володимиром Анатолійовичем. Він проходив службу на посаді стрільця роти охорони військової частини А-3719. Помер він 19 червня внаслідок інсульту. Дуже важко. Здоров'я людей підводить, тому що дуже складні умови і просто знаходитись в окопах. Це незручні якісь там будинки, де ми звикли жити. Це війна. Я сподіваюся, це не завадить нам перемогти. Поховали Володимира Скачедуба у селі Василівка на Парфирівському кладовищі під залпи почесної варти та державний гімн. Йому було 45 років. Вічна пам'ять герою. Герої не вмирають. Катерина Іваненко, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.